Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. Це програма «Між нами», проєкт «Радіо День». З вами в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Долучайтесь до нашої компанії. Студійний телефон 233-2011, код Запоріжжя 061. Також можна долучатись до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 23 червня Міністерство охорони здоров'я України на своєму офіційному сайті опублікувало рекомендації, що робити і як вберегтися від теплових травм. Влітку сонячне проміння дуже активне та небезпечне, тому існують високі ризики перегріву та отримання теплового удару. Отож, чи існує зв'язок між здоров'ям і літньою спекою, і як вберегтися від теплових травм, дізнаємося сьогодні. З нами в студії лікар-анестезіолог багатопрофільної лікарні «Вітацентр» Іван Олефіренко. Вітаємо вас. Доброго дня. Отож, Іване, чи існує цей зв'язок між спекою цією і здоров'ям? Так, звичайно, будь-яке підвищення температури, яка перевищує звичайну норму, комфортну для організму, буде впливати так чи інакше на стан організму, і все залежить від тривалості дії цієї температури. Тому для кого небезпечно це перш за все? Основні, для будь-яких вікових категорій, верст населення, але, скажімо так, в особливій зоні ризику знаходяться люди похилого віку, діти, люди, які хворіють на серцево-судинні захворювання, люди з ендокринними патологіями, з хронічною хворобою нирок, загалом. Ви зазначали, що повинна бути комфортна температура повітря. Так. Яка саме це комфортна температура? 25-28 – це те, коли організм ще переносить без надмірних зусиль, так, в плані стабілізації. А все, що вище, вже треба розуміти від особливостей, індивідуальних особливостей кожної людини, тому що комусь при 20 може бути вже дуже жарко, а комусь при 30 комфортно. Тобто тут вже на особисті відчуття. Що відбувається з організмом, коли ось більше вже 25 градусів на вулиці? Як організм починає працювати і в чому небезпека? Є поняття перегріву, так, коли на організм тривалий час діє висока температура. Потім перегрівання переходить в так званий тепловий удар. Так? Тобто це той стан, коли вже організм не справляється з компенсацією і починається порушення роботи органів, систем органів, центральної нервової системи і так далі. Крім теплового удару, окремо відрізняють сонячний удар. Так? Тобто це, скажімо так, вплив сонця, нагрівання, так, саме голови, коли людина без головного убору ходить. І от в такому випадку спочатку йде порушення роботи центральної нервової системи, а потім вже всі інші. Як розпізнати по симптомам? Мабуть, треба розповісти. Вони однакові, до речі, чи у кожного свої симптоми? Ні, в принципі, різний тільки механізм розвитку. Так? Тобто там при тепловому йде нагрівання всього організму одразу, а тут конкретно голова, а потім вже порушується робота інших систем. Симптоми приблизно одинакові. Тобто спочатку з'являється на ранніх стадіях головний біль може з'явитися, легка тошнота, вялість, слабість. У людей, які мають проблеми з серцево-судинні захворювання, так, у них може підвищуватися тиск, головокружіння. От. Далі переходить в стадію вже середню, і далі практично одразу, без якихось пауз, в тяжку. Як тут зрозуміти? Людина починає, з'являється шаткість
Так, порушується координація, різка головна біль, може бути рвота, може бути діарея. От, якщо не припинити вплив теплового подразника, то можуть бути судороги, може бути втрата свідомості, кома, ну і далі вже смерть, якщо нічого не робити взагалі. Власне, ультрафіоліт впливає не тільки на наш організм в цілому, але і на нашу шкіру. Ось який саме вплив і що при цьому робити, нам більш докладно розповість професійний косметолог Наталія Крутько. Якщо ви в літній період перебуваєте на вулиці більш 15-20 хвилин, тоді рекомендую застосовувати засоби з SPF-фактором. Як правило, для міста підходить від 15 до 30 SPF, а на природі, морі чи дачі – від 30 до 50. Наносимо сонцезахисні засоби за 15 хвилин до виходу на вулицю. Важливо, щоб препарат з SPF був нанесений в останню чергу, бо якщо ще поверх SPF нанести, наприклад, тонуючи засіб, то фактор захисту знижується. Тому, якщо ви віддаєте перевагу тонуючим засобам, то краще вибрати BB або CC крема, які містять тон і SPF-захист. Якщо ви перебуваєте понад 2 годин на вулиці, то важливо оновити засіб з SPF, попередній шар змивши прісною водою і нанести новий шар. Додатково захищають нашу шкіру – це головні убори, кепка або капелюх, а шкіру навколо очей – захисні окуляри. Після перебування на сонечку рекомендую застосовувати зволожуючі і заспокійливі засоби. Наприклад, гель алоє, сиворотка з гіалуроновою кислотою і антиоксидантами, такими як вітамін Е, С, екстракт зеленого чаю. Такі препарати наповнюють шкіру вологою та відновлюють клітини. Ми слухали коментар косметолога Наталії Крутько про те, як же захистити шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Сьогодні ми говоримо про тепловий удар і про перегрів, якою має бути реанімація при цьому. І з нами в студії лікар-анестезіолог багатопрофільної лікарні «Вітацентр» Іван Олефіренко. Ось, якщо шкіру можна захистити кремом, то як захистити свою голову від нагрівання? Ну, в першу чергу, це має бути головний убір, да? Кашкет, хустинка, будь-що. Це обов'язково має бути світлий колір, білий, так? Тобто, пам'ятаємо, фізика, шкільна програма, чорне швидше нагрівається під впливом ультрафіолету. Тому білі, жовті, там світлі якісь тони, які не так швидко нагріваються на сонці. Одяг також має бути світлим, вільним, вільно дихаючим. Так? Льон, там хлопок, тобто те, що буде пропускати ці пари від тіла. Крім того, ну, основне просто намагатися не знаходитись на сонці до тривалий час, так, якщо це можливо. Самим комфортним таким часом вважають до 10-ї години і після 16-ї години. Так? Тобто, коли сонце в зеніті, ну, краще взагалі не виходити на вулицю, якщо немає нагальної потреби, тим більше зараз, коли у нас і так епідемія, так і всім треба сидіти вдома. Ну, якщо вже є така необхідність, то захищати себе, є тінючок, є правильний одяг. Чи потрібно більше пити води? Звичайно, під час жари втрата потеря жидкості, я вибачаюсь, на українській не згадую, втрата вологи відбувається набагато ж скоріше, тому, звичайно, здоровій людині обов'язково треба пити, ну, якщо це в звичайний час 1,5-2 літри, то так буває до 3 літрів. Але не треба примушувати себе, тобто треба прислухатись до своїх відчуттів. Так? Є сухість язика, п'ємо водичку. Це буде корисно і для людей з якимись
якимись супутніми захворюваннями, так, коли треба обмежувати там водний режим, тобто прислухаємося до відчуттів свого організму. Ми, на жаль, сьогодні ігноруємо всі знаки нашого тіла. От, треба вчитися його слухати. І воно нам завжди підскаже, коли не вистачає вологи, коли треба водичка і так далі. До речі, ми маємо коментар на цей раз вже від дієтолога-ендокринолога Світлани Безлер про водний баланс в людському організмі саме влітку, яким він має бути. Так, відсотків на 20 збільшить кількість випиваємої рідини. Також спека може супроводжуватись затримкою рідини, тому всім рекомендую пити ось такий лимонад. Це так звана японська вода Сасі. Вам знадобиться 2 літри води, 1 столова ложка потрібненого імбиря, середній свіжий огірок, трошки м'яти та лимон. Всі ці інгредієнти змішайте та залиште на ніч в сосуді. А утром вживайте замість води. Це був коментар дієтолога-ендокринолога Світлани Безлер про водний баланс в людському організмі влітку. Навіть це був такий рецепт від лікаря. Але все ж таки про воду ми говоримо. Зазвичай чуємо думки професіоналів, лікарів про те, що ані чай, ані кава, ані соки – все це не вода. Треба пити лише воду столову або мінералізовану. Ну, якщо це солодкий якийсь напій, то, звичайно, він буде збивати нас з відчуття спраги, тому що підвищення рівня цукру в організмі буде підвищувати відчуття жажда спраги. Відчуття, дякую, спраги. Тому так, краще, щоб це були якісь нейтральні вода, можливо, трав'яний якийсь може бути отвар. От дієтолог, прекрасний рецепт, також він буде спрагу приглушувати. Тому ну, немає. Вода, вона і в Африці вода. Тобто, це, якщо вона в чаї, якщо вона в супі, це також вода. Вона також використовується нашим організмом. І тут важливо розуміти, якщо ви сидите на супах, то зрозуміло, вам, ну, можливо, трошки менше треба води. Якщо ви в сухом'ятку топчете, извините, ну, то там треба трошки більше водички. Що потрібно робити людям із захворюваннями серцево-судинної системи? Наприклад, порушенням обміну речовини і захворюваннями нирок. Чи потрібно їм збільшувати кількість води? Ну, окремо люди з серцево-судинними захворюваннями, їм ну, краще взагалі не потрапляти в місця з високою температурою. Чому? Тому що у них є високий риск застою венозного і високий ризик тромбоутворення. І тому, по-перше, вони мають обов'язково приймати всі необхідні ліки для компенсації своєї хвороби, ні в якому разі, особливо ті, які стосуються профілактики тромбоутворення, да, ліки обов'язково в літній час, в жаркий період, можливо, навіть збільшити дозу, але обов'язково проконсультуватись зі своїм лікарем. А люди з нирковою недостатністю, ну, у них свій особливий режим, вони взагалом знають, як користуватися з водою, тобто у них все залежить від того, наскільки там діурез у них збережений, не збережений, і там вони по вазі взагалом себе контролюють, тобто, ну, звичайно, у них обмежений режим, і теж треба бути обережним, намагатися не виходити в жаркий час, і щоб не збільшувати споживання води в даному випадку. Яка потрібно пити воду? Холодну чи кімнатної температури? Ну, краще кімнатної, тому що, ну, взагалі, от в країнах спекотних, да, де клімат спекотний, там взагалі навіть гарячий чай п'ють. От у нас, ну, вона може бути прохолодна, не льодяна, тому що це гра з імунітетом, потім з'являється захворювання горла, і вам потрібен буде лор-лікар. От, звичайно, кімнатне, трошечки прохолодне, але ні в якому разі не льодяна там і так далі, не холодне пиво, яке, ну, алкоголь – це окрема тема, так, він взагалі знижує імунітет, погіршує всі, знижує всі захисні механізми, і люди, які будуть вживати алкоголь в жаркий період, вони ще більше
подвергають себе ризику теплового удару. Друзі, пам'ятайте і наші координати, з якими ви можете долучитися до сьогоднішньої програми «Між нами» в рамках проєкту «Радіо День» 233-2011, код Запоріжжя 061, телефон студійний, або ж долучайтесь до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Отож, як вберегти своє здоров'я під час літньої спеки, говоримо ми сьогодні з лікарем-анестезіологом багатопрофільної лікарні «Віта-центр» Іваном Оліфіренком. І, власне, люди дуже часто рятуються від спеки вдома, звичайно, хтось під вентилятором, хтось з кондиціонером. Які тут можуть бути такі негативні наслідки цього, як не зловживати? Ну, з кондиціонером температура не має бути, різниця температур не має бути більше, ніж 5-6 градусів. З вентилятором, ну, взагалі, режими підбирає кожен сам по собі, але також треба дивитися по індивідуальним особливостям, тому що можуть бути невралгії різного характеру. І якщо людина, скажімо так, може там, да, сквозняків боїться, то їй не підійдуть такі методи охолодження. Кондиціонери – це окрема тема, там теж треба слідкувати, вчасно їх чистити. Ще раз, температуру я сказав, так, різниця не більше 5-6. Ну і взагалі, ну, є статистика, яка говорить про те, що кондиціонери знижують, на жаль, імунну реакцію. Тобто, ну, наш організм адаптований, є свої біоритми, і ми переналаштовуємося по-своєму в різні сезони. Ну, тобто, звичайно, штучний холод, він не може не залишити свій слід, тому треба бути максимально обережним і, ну, по собі розуміти, наскільки це варто чи ні. Якщо не брати, наприклад, власну оселю, взяти вулицю, де спекотно, людині стає погано, перша невідкладна допомога. Що просто громадянин України може допомогти потерпілому? Як саме? Якщо людина бачить, що другій людині стало погано, перше, що треба зробити, це покликати на допомогу. Ніколи не треба геройствувати, тобто завжди кличте на допомогу, визивайте швидку, а там уже дивіться по ситуації. Тобто, якщо людина в свідомості контактує з вами, то просто допоможіть їй відійти кудись в прохолодне місце і чекайте там ж приїзда швидкої, або там, да, якщо це на десь на производстві там медичної сестри. Якщо без свідомості повернули набік, подивилися, що так, нагадаю, можуть бути і рвота, і діарея, тому важливо, щоб людина тут не захлібнулась власними рвотними масами, треба повернути її набік і знову ж таки чекати швидку допомогу. Якщо медпрацівник знає, що робити, то людям, звичайно, ну, без медичної освіти краще дочекатись приїзду швидкої, і там уже знають, що з ним робити. Чи можна обливати людину холодною водою? Ну, обливати не треба, щоб не захлинулася людина, але зробити холодні компреси, так, важливо охолодити голову, так, тому що головний мозок, треба відновити його роботу, тому що в першу чергу тут страждає головний мозок, і від нього вже порушуються всі інші функції терморегуляції і так далі. Ну, тому важливо компрес холодний, можна навіть кусочок льоду там на потилицю, на лобну зону, можна на, скажіть, на грудну клітину, зона сонячного сплетіння, так, теж охолодити, ну і знову ж таки віднести людину, якщо це можливо, якщо нема там ніяких підозр, так, переломів там і тому подібне, в прохолодне місце, де буде комфортно. Охолоджувати можна, так, але не заливати його водою, а просто компресами допомогти тілу охолонути, тому що температура під час теплового удару, температура тіла може підніматися до 40 і вище градусів. І тут іде і втрата вологи, електролітні порушення і так далі, і так далі. Тому ці всі судороги,
тонічні, клінічні, все, що може виникнути потім, це наслідок цих втрат, які треба допомогти компенсувати. Поїти холодною водою, так, якщо людина прийшла до тями, якщо вона розуміє, може ковтати прохолодною водичкою, відновлювати цей водний баланс, який було втрачено. А як пережити спеку людям із зайвою вагою? Їм складно. Взагалі, людям із зайвою вагою треба позбавлятися зайвої ваги, бо вона в усіх розуміннях мішає людині нормально жити. Знову ж таки, штучний холод, так само одяг, менше виходити на сонячні місця. Тобто, взагалі, рекомендації ті ж, як і для звичайної людини, просто вони в зоні ризику, як при будь-якій хворобі, при будь-якій людина з зайвою вагою, на жаль, вона в зоні ризику і ускладнень для людей з зайвою вагою більше, ніж у людини без зайвої ваги. Про дієти, до речі, у нас є коментар. Так, є коментар дієтолога-ендокринолога Світлани Безлер про те, чи можна влітку дотримуватись дієт. Перш за все, ми говоримо про правильне харчування, а не про дієти. І так, влітку саме час починати. Багато свіжих овочей та фруктів, а це вітамінізація та стимуляція метаболізму. Одним словом, правильно харчуватися влітку дуже легко. Це був коментар дієтолога-ендокринолога Світлани Безлер про те, чи можна влітку дотримуватись дієт. Власне, поговорили вже про людей з певними хворобами під час спеки. А що робити спортсменам або тим, хто дуже любить фізичні навантаження і спорт? Чи варто влітку продовжувати? Якщо це професіональний спортсмен, він не може не продовжувати. Йому, звичайно, треба тренуватись. І тут важливо умови. Так? Треба розуміти, що під час фізичного навантаження тіло знову ж таки нагрівається, і якщо не давати йому охолоджуватися, то може знову таки виникнути тепловий удар. І тому, якщо це в якомусь спортивному залі, звичайно, там системи кондиціонування, підтримувати знову ж таки 25 температуру, і це буде комфортно взагалі для спортсмена. Якщо це на вулиці, так, там якийсь біг або атлетика, взагалі не важно, тобто неважливо, не треба займатися цим в обідній час, тобто або вранці, так, коли ще досить прохолодно, або ввечері, коли знову прохолодно. Світлана Безлер, лікар, дієтолог, ендокринолог, знає, як спортсмени мають харчуватися влітку. Послухаємо її коментар. Також, як і взимку, дотримуватися схеми від 2 до 4 грамів білка на кілограм маси тіла, плюс вуглеводи 3-5 грам на кілограм маси тіла, плюс жири 1 грам на кілограм маси тіла. Це був коментар дієтолога-ендокринолога Світлани Безлер про збалансований режим харчування для спортсменів під час спеки. Отож, у нас дуже мало часу залишається до завершення програми. Хотілося б ще від вас почути поради про те, що робити людям під час спеки, під час літньої спеки, і ще раз, якими мають бути кроки, перші кроки, щоб реанімувати людину. Реанімувати ще раз. В першу чергу дбайте про власну безпеку, тобто треба обійдіться в тому, що немає ніякої опасності, да, для чоловіка. Обов'язково покликали на допомогу, обов'язково допомогли людині переміститися в прохолодне місце. Не треба займатися самодіяльністю, тобто завжди кличте на допомогу. Щоб захистити самого себе, знову ж таки, світлий одяг, головні убори, тіньочок, так, не на сонці ходити по розпеченому асфальту, водичку бажано з собою тримати, так, і не панікувати, якщо відчуваєте себе погано. Кличте на допомогу, йдіть в прохолодне місце, і все буде добре. Наостанок хотілося б ще почути поради від нашого дієтолога, а власне про раціон, який повинен бути під час спеки.
Як правило, у спеку апетит трохи знижується, але не пропускайте прийоми їжі. Інакше ввечері може бути перебор з об'ємами. З'їжте що-небудь легке в обід – салат, овочеве рагу, холодний суп або навіть просто фрукти. Пам'ятайте, друзі, про своє здоров'я, пам'ятайте про своє харчування, ну і, звісно, пам'ятайте, що завжди у цей час слухайте Суспільне і дивіться його. Отож, друзі, бережіть себе, залишайтеся з нами. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про те, що робити та як вберегтися від теплових травм. З нами був лікар-анестезіолог багатопрофільної лікарні «Віта-центр» Іван Оліференко. Дуже вам дякуємо. Дякую вам. Почуємось, друзі, і побачимось на Суспільному. В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».